Радіо НВ на півранок на радіо НВ Леся Антипенко Доброго ранку. Ви слухаєте Радіо НВ. Далі будемо говорити про. Те, як популяризувати Україну за кордоном. В гостях у мене сьогодні Світлана Коршунова, куратор проєкту участі українських медіа митців у Бернін Мен і Марія Веселець, програмна менеджерка Українського культурного фонду програми Знакові події для України. Вітаю вас! Вітаю Доброго дня! Давайте спочатку ми розберемося з тим процесом взагалі популяризації України. За кордоном він як відбувається? Через що? Ну фактично для такого загалу і більш вузького, вузької експертної аудиторії відомо, що у нас було створено чотири інституції протягом останніх років, які мають у своїх завданнях популяризацію українського мистецтва та культури за кордоном: це Держкіно, це Український інститут книги, це Український інститут та Український культурний фонд. Тобто, ми наскрізно всі маємо це завдання. Якщо Український інститут книги підтримує сектор літератури та книговидавання. І Держкіно підтримує аудіовізуальний сектор, Український інститут та Український культурний фонд. Він акумулює всі сектори культури і мистецтва і підтримує популяризацію наших проєктів за кордоном. Звісно, Український культурний фонд підтримує проєкти на конкурсній основі. Ось і. Це певний процес там відбору. Тут вирішується ця конкурсна основа. Конкур... ці люди, які входять так, у конкурсну цю комісію, вони вирішують, в яких саме заходах брати участь українським митцям. Ні, ні, ні так, не так. А, а справді як? ми даємо можливість проектам, митцям, колабораціям, галереям. Обрати свої міжнародні події, в які вони зможуть взяти участь, тобто, фактично, куди вони вже подалися, налагодили контакти і дали нам підтвердження. Вони подають до нас проект, аплікаційний проект пакет. Цей аплікаційний проект пакет проходить технічний відбір, потім експертний відбір, проходить певний такий пічинг з комісією. Це переговорна процедура. І е, потім вирішує дирекція або наглядова рада фонду, е, чи підтримати проект чи ні. далі підписується договір і проект реалізується. Загальна кількість відома на сьогодні фестивалі от заходів, в яких будуть брати участь українські митці? ну е, тут така справа, що фактично, от коли до нас подавалися проекти, до нас подалось 270 проектів. Програму знакові події для української культури. Це та програма, в якій в рамках якої підтриманий проект медіамитців в участі в фестивалі. До фінішу, тобто, всі ці, всі ці процеси пройшло всього лише 56 проєктів. І якщо говорити участь саме в міжнародних знакових подіях, тобто іміджових проєктах, це а, два проєкти. Це а, участь медіа міців в фестивалі Burning Man. І а, другий – це участь українських художників Флорентійські 12-й Флорентійські бієнале. Це коли буде? Це буде в жовтні, в жовтні. Ну, uh -huh. Чому була відсіяна така кількість проєктів? За якими критеріями? А, ну а, на першому етапі а, проекти можуть відпадати тільки тому, що десь на технічному моменті не донесли чи документ чи не відповідають. Бюджету, який є в рамках цієї програми, а який є бюджет ну, тут справа в тому, що є різні типи проектів: індивідуальний проект, проект національної співпраці, і націоналі проект на... міжнародної співпраці. Індивідуальний проект він в рамках нашої програми дозволяє отримати фінансування до 2 мільйонів гривень в рамках національної співпраці. Це 3 мільйони гривень, і в рамках міжнародної співпраці 4 мільйони гривень. Тобто, якщо проект перевищив, перевищив свій бюджет, він може не пройти, наприклад, там більше ніж 4 мільйони. Ці тобто. гроші а вони витрачаються на що саме на переїзд українських митців, там так. на проживання, на участь, тому що це ж мабуть коштовна участь у деяких Звісно. тобто. Є певні статті витрат, які фонд не дозволяє відповідно до бюджетного законодавства, тому що ми бюджетна установа. Але переїзд, створення інсталяції, оплата праці, харчування, проживання, освітня частина, тобто оплата ну, лекторам, експертам, це все дозволено. Тобто, є багато статей, які поліграфія, промоція. Це дозволено. Угу. Ви почали говорити про те, як відсіюються от проекти. Сказали про те, що якщо вони не вкладаються у цей бюджет, але були порушення або були порушені якісь документи, ну тобто невідповідні, так угу. а що ще? А, ну, якщо говорити на технічному. А експертне, ну експертне насправді це вже є комісії. Світлана е... тут підказує Так, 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 так. ось експертна оцінка полягає в тому, що спочатку проект переходить до змістових експертів, це секторальних експертів, наприклад, візуального сектору або культурних креативних індустрій. Його оцінюють два експерти. Проект саме, якщо проект набирає 70 балів, середній бал від двох експертів, він переходить до фінансового експерта. Який оцінює кошторис, і, звісно, там доцільність витрат і там багато критеріїв прописаних. А далі, якщо проєкт набрав 70 балів, він переходить до комунікаційного експерта. Звісно, це оцінка комунікаційної стратегії, яка має бути досить сильною, тому що це іміджові проекти і знакові проекти. І якщо проект отримає 210 балів сумарно, прохідний бал від всіх експертів, він рекомендується до переговорної процедури. І, от я так розумію, що а, саме а, українські митці поїдуться, будуть брати участь у Burning Man, так, так. А, і ви, куратор а, цього взагалі цього проекту. Розкажіть, як все починалося? Як ви знаходили митців? От весь цей процес від самого початку, і чому mm -hmm. саме Burning Man? Розповім. По-перше, хочу розповісти, що проєкт мав велику історію. Він почався ще 2018 року. В минулому році ми зробили дуже цікавий проєкт: проєкт Артефакт. Активація проєкту артефакт у зоні відчуження Чорнобиль. Коли проєкт був присвячений свідомому. Фейковим новинам, свідомому використанні інформації та розповсюдженні інформації, ми взяли Чорнобиль як приклад інформаційної катастрофи та привезли у зону відчуження у прип'ять більше ніж 200 представників медіа з усього світу. Була дуже визначна подія і. Сталося так, що про нас написали The Guardian, Vice. Більше 80 мільйонів медіаохоплення було по всьому світу. Цей проєкт відбувся також завдяки Українському культурному фонду. То був перший рік, ми подали проєкт, отримали підтримку, і все пройшло дуже складно по реалізації, тому що у зоні відчуження це дуже складно щось робити. Особливо медіа перформанс з діджитал скульптурою з штучним інтелектом, коли там немає зв'язку і життя. Тому то було дуже важко. І дуже важко було зробити саме імерсивний перформанс, в якому приймали участь ці медіа, але після цього проекту до нас було багато звернень а про нас дізналися, нам почали писати і досі ще виходять статті. На різних виданнях по всьому світу більш ніж на 13 мовах про цей проект. А це дуже цікаво для світової спільноти, тому що такі неодинарні культурні події говорять про те, що тут в Україні дуже багато різних течій. І якщо таке відбувається, то саме це говорить про активне культурне життя в країні. І однією з таких комунікацій була комунікація з фестивалем Burning Man. Чому Burning Man? Тому що це фестиваль мрії кожної креативної людини, а, тому що там а, мистецтво замінило гроші. Там це соціальний експеримент, а, в якому а, в пустелі з нічого на сім днів будується дуже велике а, місто, а, в якому а, креативні люди як, вистраюють свою цивілізацію. З великими арт-об'єктами, з арт-інсталяціями, вони всі світяться. Ну здається, що це неможливо, це якесь диво. Це диво можливо тільки завдяки спільній роботі людей, які приїздять туди у пустелю і не повинні залишити нічого після себе. Навіть воду, коли ви умилися, не можна виливати в пустелю. Все, що привезли, все увезли, і через сім днів там не залишається і сліду. Тобто приймати участь у такій події дуже складно. Дуже складно, по-перше, туди доїхати з України. А по-друге, вижити там в тій пустелі, тому що там дуже складні умови для життя. По-третє, збудувати щось, а по четверте, зробити арт. Тому це такий виклик для кожного, на що, на що я здатна? А як я зможу працювати з командою, з міжнародною командою, коли всі спілкуються на різних мовах, у кожного. Своя культура, і люди туди приїздять за новим досвідом, за зрістом, за трансформацією. І так ми в цьому році, маючи великий інтерес від Burning Man, подали їм великий арт проєкт цей а ар... що це буде, зможете сказати? А так я я розкажу історію, бо там ж теж добре, не все добре. так просто. Ми ну, по... тому що я думаю, що не так багато людей, наприклад, з України поїдуть, але Ні. на Burning Man. Але тим не менше, хоча мені хочеться, щоб поїхали якомога більше так. людей. Але я просто я розумію, що це по перше далеко. По-друге, це коштовно. коштовно. Тому дуже цікаво, що ми будемо що ми представляти. Буде... Так, так, звісно, я зараз розповім. По перше, ми подали великий проект більш складний ніж той, що ми представляли у постелі. В Києві. Але коли ми відправили, нам Бернімен відповів, ди в Києві пустили склати, ніж ті, що ми представляли тут у Чорнобилі. Ага, ми відправили наступною версію, дуже цікавий проект з великим змістом. Але я думаю, ми його зробимо пізніше. І Берні нам відповів, що хлопці все дуже круто, нам все дуже подобається. Ну, вони ж там загалі але за... це скажання, так, такі але ідеї. це дуже складно, і ми бачимо, що ви жодного разу не були в нас в пустелі, не були на бернінмен. На тому а давайте ви цього року просто приїдете, подивитись, як тут все влаштоване, як це все працює. Ось вам два білети, приїжджайте. Ми подивилися, сказали, що так, але ні. Ми подали ще один проєкт до них, вже більш простий, і ми впевнені, що ми зможемо його реалізувати навіть в умовах постелі. Вони сказали, що так, це добре, але вам потрібно знайти кемп. Кемп це такі. Табори, якими живуть спільноти, і кожна спільнота має свої правила, і в кожному таборі якась є своя відмінність. Ми з українською спільнотою Бьорнерів придумали інший арт і вирішили, що будемо представляти його в цьому році на Бюрнін І в нас там в основі була невеличка піраміда. І також нам ті люди, які вже були на Бірнінмен, казали: Хлоп, давайте подумаємо так. На Бернінмен вже є велика піраміда. Може, ви не будете нічого будувати, тому що це дуже складно. І ми звернулися до самої великої піраміди, яка є на Бернінмен. Це піраміда Alchemist, один з відомих кемпів на Плає, тому що це 30-метрова піраміда, повна копія піраміди Гіза. І більш того, вона є таким своєрідним. Культурним центром, тому що там в минулому році виступав цирк до слів, там в минулому році виступав Скріликс, Блондіш, дуже великі артистів, там постійно проходять якісь арт-перформанси, лекції. Тобто там вирує культурне життя і різноманітна різних культур. І в цьому році. Ми запропонували, так як тут в Україні ми займаємось медіа-артом: це великий мапінг, арт інсталяції світлові, це якісь медіа-арт арт-інсталяції. І ми, будучи в перемовинах з цим кемпом, це міжнародний кемп, який з Канади будемо так кажуть, в нього дуже багато представників української діаспори. І тобто там буде така таке було завдання щороку. По перше, побудувати цю величезну піраміду. Її будують більш ніж 10 днів в умовах пустелі багато людей. А років за один. А, руйнують за один, yeah. за три. а потім її потрібно покрити, обшити спеціальним матеріалом. А після цього в цьому році завдання такий виклик всього кемпу зробити найбільший мапінг на, на плаї, коли на цю піраміду буде йти мапінг з. З певних тематик та розповідати про піраміду в минулому році мапінг були лише у внутрішній частині, і було дуже багато людей, які стояли в черзі, щоб побачити, що ж там коїться у цій піраміді. Тому в цьому році вирішили, щоб арт був більш доступний для всіх, хто є на плає, зробити основний перформанс зовні піраміди. Вже це дуже складно зробити. По-перше, в тому, що захистити техніку, коли вся пустеля це мілка дисперсійна пилюка, яка попадає, проникає всюди, І там нереальна технологія захисту цих проекторів, які повинні повинні робити цю інсталяцію. Проектори повинні бути над сильними, і тому займаються одразу три команди з усього світу. Це хлопці з Сан-Франциско з США. Це з Малайзії група та група українців. Тому да, це дуже цікава колаборація: це міжкультурний діалог, діалог. Це... Обмін досвідом я так розумію, що ця співпраця вже давно, так ні, вона тільки почалася а, з цим угу. проектом. Українці тільки долучилися, так? так так, так так. саме до програми медіа арту. А угу. я вже мені вже трошечки розповісти. І тому що ми наразі наші години? Ну тобто у нас до дванадцять так. І тому в цьому році ми займаємось також приймаємо участь створенні цього великого медіа арту. Коли нас підтримав Український культурний фонд, ми зрозуміли, що ми можемо їхати великою командою, і ми можемо показати там дійсно якийсь крутий контент. А створити, створити такий контент дуже складно, який буде, по-перше, смисловим, який буде цікавий, який буде достатньо для мапінгу на таку велику піраміду. Тому ми сіли і всі придумали такий національну програму. Українським вирішили, що ми зробимо open call, тому що в Україні дуже багато талановитих людей, які, які працюють саме у напрямках діджитал культури, діджитально створюють діджитальний контент. Це давайте ми поставимо поки три крапку. У нас далі новини. Після цього повернемося. Продовжимо розмову. На півранок на радіо НВ. Ми повертаємось до студії. Нагадаю, що в гостях у мене сьогодні Світлана Коршунова, куратор проекту участі українських медіа митців Man. і Марія Василець, програмна менеджерка Українського культурного фонду. Програма знакові події для України. Ми вже почали говорити про те, у яких заходах будуть будемо популяризувати Україну за кордоном. От, Зокрема, зараз говоримо про Бернінмен. Але перед тим як ми продовжимо говорити про ті проекти, які будуть представлені на цьому фестивалі, я ще хочу запитати у Марії про те, коли до вас прийшли люди і сказали, що вони хочуть брати участь у такому коштовному проєкті, на коштовному фестивалі. Burning Man, і коли ви побачили ті проекти, які там, я так розумію, що виглядали дуже незвично, чи це м'яко кажучи. Що ви як ви відреагували? Я розумію, що ви погодили в кінці кінців, але чи не було у вас на початку, що це якась нездійсненна ідея? Насправді ні, тому що ми всі знаємо, що таке медіа арт, медіа митці тому що у нас в фонді працюють всі. Експерти, професіонали різних сфер, і для нас це не було якоюсь новинкою. І ми за того, щоб підтримувати проекти в сучасному мистецтві і нести меседжі, що Україна вона не тільки традиційна, хоча традиційну форму, можна, ну, традиційну форму можна показувати через різні сучасні форми, але меседж, що ми, ми метамодерна Україна, і мистецтво у нас досить. Так, сучасне і mm -hmm. воно конкурентне на міжнародній арені? Це, мабуть, один з найдорогих так, фестивалів і проєктів взагалі, які відправляться українські митці? Ну я думаю, що так, тому що перебування в постелі досить дорого і скільки? 20? 20 днів ми будемо в впустити. 20 днів, майже місяць. No, Як ви там? Три <реш> тижні. <реш> так, так, так. так. А скільки коштує, ви можете вже зараз розказати бюджет? Даного проекту мають новася. Я зараз, зараз не пам'ятаю, скільки ми затвердили який бюджет, десь більш мільйон вісімсот десь на чотири місяці проекту з перебуванням в пустелі, з перелітами uh -huh. з організацією та створенням цієї медіа арт-програми uh -huh. та компанії промоуції опенколо та після результатів проекту. Так давайте тоді про вже перейдемо до про... проекту фестиваль. Ще Burning Man, він проходить у Сполучених Штатах. Так, в Пистелі Невада. Тому це дорого, тому це коштовно, тому це такий переліт і взагалі власне участь. Фото, до речі, ну там дуже він такий дуже масштабний, дуже цікавий, дуже яскравий. Фото можна подивитись, мені здається, крізь він проходить вже на перший так. рік, і це дійсно така У нас є дуже так, як вистача. про наш проект. Краще дивитися, ніж розповідати. Тому в нас є створений сайт Digital Culture in UA. Культура діджитальна в Україні в Україні. А там на цій платформі ми будемо розповідати про фестиваль, розповідати про медіа арт, будемо збирати каталог українських медіа митців, і саме там оголошений опенкол. Наразі можу розповісти що таке open call? Так, я давай почти почну з медіа арту. Чому так. медіа арт? і Що це таке? А, медіа арт це новітній напрямок сучасного мистецтва, який поєднує в себе арт та новітні технології. Дуже багато людей в Україні працюють наразі з створенням діджитал контенту. Це і а, спецефекти для довідомих е, фільмів е, за кордоном. Це і створення українських кліпів, це і створення дизайну, це створення. Ми маємо дуже велика нагород. Навіть мапінг найбільшого здання е, будівлі буржхаліфа. А е, наразі створений українцями тому Давайте ще пояснимо мапінг. Що таке мапінг? Я буду варти подавати ваші слова. Так а, а, дуже багато людей в Україні, мабуть, знають таку ініціативу, як Київ Лайт Фестівол. Це коли в наш річковий порт був повністю покритий відео, яке змінюється, яке змінює форму, яке змінює сприйняття цієї форми. І тому саме такий мапінг, але трошечки складніший, ми будемо робити з цією пірамідою у пустелі. Тобто, наша піраміда буде служити таким ось Об'ємним 3D-екраном, на який буде проецюрюватися то відео, на яке буде прорисовка деяких елементів буде лазером. А та більш того, в режимі онлайн медіа митці додають до цього відео, те не, не, воно не стаціонарне, тобто нажали кнопку і воно себе грає. А вони вони додадуть, вони його змінюють в реальному часі. Тобто, там з'являються е, різні цікаві елементи, там е, створюється історія. Взагалі, ми плануємо презентувати сім програм. Всі програми в загальній тематиці Бернінмена цього року вона є метаморфози, все про зміни. І тому ми обрали сім програм, які будуть долучні і до кемпу, в якому ми будемо, і до нашої культури, і до того, що нам близько і з чим ми наразі живемо. Тому ці програми будуть присвячені не перше алхімії та трансформації, яка була середньовічна, де якої ми були згодні, тому що в цьому році вперше оцифрували книжки 400-річної давності про алхімію, і ми можемо використовувати цей матеріал у своїх програмах по друге, це буде програма присвячена. Єгипетським пірамідам та теж про трансформацію, на яку сподівалися ці фараони. Ми також покажемо це буде дуже долучно на формі піраміди Гіза. Третя програма в нас буде про українську культуру, про її зміни від часів вишиванок та роботи по дереву, по дереву то сьогодення до сьогоденної культури України. Це буде і загальна історія мистецтва, як воно змінювалося від. Початку до сучасного мистецтва, це також буде про космос, тобто тому що НАСА виклали дуже багато матеріалів, і їх просто хочеться показати на він великий. Це буде про трансформацію людини у сучасному світі та загальну діджиталізацію світу, з якою ми наразі живемо. І ось для того, щоб створити це сім зрежисорованих програм, таких міні-перформансів, які будуть представлені. Там у пустелі ми об'явили відкритий конкурс. Він також називається Open Call у світовій спільноті. Що це означає? Це означає, що всі люди, які працюють з артом, з медіа артом, навіть ті, які хто не визнає себе митцями, а просто створює крутий дизайн, крутий спецефекти, створює круте відео та фото, вони можуть подати свої роботи для того, щоб їх елементи були використані при створенні цих програм. Тому і на меті у результати ми хочемо, щоб в нас був такий своєрідний шоуріл українського медіамистецтва. що українці створюють в мистецтві і в діджитал арті сьогодні. Ми хочемо показати їх не просто. Одним великим роликом, ми хочемо їх розбити на тематики та показати у цих своїх сіми програмах. Зараз це важливо зараз, якщо нас слухають медіа люди, так а вони Медіоміці. можуть надіслати вам куди, куди свої ми проєкти? заходимо на Digital Culture in UA. Там є форма, там є правила, там все описано, що як потрібно. Якщо вам щось не зрозуміло, ви заповнюєте форму, пишете нам питання. В нас спеціальна людина зв'язується з вами, конкретизує, що це може бути, що це не може. Що вам цікаво. Ми хочемо проробити дуже багато з ким та створити дійсно і каталог медіа митців, і дуже круті програми. В нас дуже багато талановитих людей, і ми open Call оголосили не так давно, але вже дуже велика кількість замовлень та дуже велика кількість цікавих людей, які хочуть в цьому прийняті. Мати участь, і це нескінченна радість. Тому що ти розумієш, що поряд з тобою живуть ну просто унікальні люди. Нас нас, на жаль, дуже мало уваги привертають тому, ах, хтось там зробив якусь виставку, ах, хтось там щось, якісь скульптури. Дуже багато геніальних людей. І навіть ті, хто роблять сьогодні скульптури, просто скульптури, ми допомагаємо їх відцифрувати, то зробити їх ці d моделі і вже 3 d моделі ми долучаємо до цієї нашої програми. Це дуже круто. Це о, сучасні технології, які використовуються у всьому світі, і ми хочемо показати, що Україна така, як у всьому світі, а навіть попереду у більшості що стосується новітніх технологій, IT-технологій, технології, а ще й поєднання технологій та арту, то не кожна людина може таке зробити. Тому ми вважаємо, що українці в цьому унікальні, і ми хочемо цю унікальність нашу показати. Ці люди поїдуть з вами на бюро. В нас ми б хотіли всіх запросити з нами до Бюрнінмент. Це дійсно мрія для кожного, але розумієте, створити арт на бюрнінмент. Це дуже складно і поїхати, і виділити е, час і е, знайти гроші, і дві-два тижні будувати там у тій пустелі, а потім показувати якийсь арт. Це дуже складно. Тому в цьому році кожному ми ми цю, е, хто хоче, додав ми надаємо можливість. Створити арт на Бюрнін але не помирати при цьому в пустелі. зробити свій перший крок до мрії, невеличкий, відіслати свої роботи і зрозуміти, що твоя робота вже сьогодні може приймати участь та представляти твою країну у міжнародній події. Це дуже важливо, тому що нашим митцям в Україні дуже не вистачає визнання, дуже не вистачає ем, популяризації, тому що дуже багато креативних людей. Тому ми, ми даємо їм такий перший е, знак, що. Ти вже цього року, потративши лише 10 хвилин, можеш приймати участь у визначній українській події та презентувати свою країну, презентувати свій арт на Бернінмен. Поїде нас лише п'ятеро людей, тому що ми обмежені в бюджеті, і тому ми будемо там створювати все спочатку. Ми будемо займатися і будовою самої піраміди в пустелі, тому ми їдемо раніше. Ми будемо. Займатися технікою, яка там потрібна, і ми будемо собственно власноруч, хлопці будуть запускати всі ці програми та творити лайф перформанс щовечора. там. Ну, це насправді дуже складний буде для вас період. Я думаю, що ви вже зараз маєте відсипатися, тому що там навряд чи це вдасться. Якщо у вас лише п'ятеро, треба зробити буде так багато роботи щодо організації, взагалі, всього того де ви будете жити, як ви будете жити і в організації цього фестивалю це пустеля, щоб ми уявляли це пустеля, так, так. де взагалі як все організується так, щоб дійсно вижили люди. Тому щоб дійсно вижили люди. Працює дуже багато людей спільно. У Burning Man є 10 принципів, з яких є радикальна участь, з яких є дарування, з яких є те, що там немає гроші, взагалі ти нічого не можеш там купити. Це радикальне самовираження, тобто всі роблять ми. Їдемо. Ну, щось, Можливо, трохи було схоже, коли в нас був фестиваль у Криму. так? Який? А... Казантип? Так. Там а, же теж була своя політика, свої гроші, свої. Так, але своє... там були гроші. А тут немає грошей взагалі. Ага, ну, Добре. Тут всі, тут про те, ну, що і, ти можеш скажу, взяти? тут було а, музика тут... за більшого не та, не арта. Так. так. А, а тут не можна под... я трошечки, скидати. Тут тут угу. люди приїжджають і показують, що хто може подарувати. Наскільки ти велика людина і що ти можеш подарувати. Ти можеш подарувати те, що ти будеш готувати їжу. В кемпі для всіх ти можеш подарувати те, що ти можеш створити великий арт, який буде надихати всіх вокруг. Що ти можеш подарувати? Що ти можеш створити? Там також є принципи соціальної відповідальності про те, щоб долучати не не залишати після себе мусору, взагалі так. Так то дуже багато принципів, завдяки яким ця вся. Цей, цей город живе і що стосується нас, ми дуже вдячні. Ми б не змогли реалізувати самі такий великий арт. Тому ми робимо це ж за підтримки не тільки Києв, а й ще кемпу Плеє Алхіміст, який є одним з розвинених кемпів там на території Плая. тому що в них дуже велика великий уровень цивілізації, побудови загального внутрішнього Внутрішнього середовища. Наразі дуже велика кількість людей, десь більше ста осіб, працюють над тим, щоб вже працюють мабуть, за Березня місяця, щоб почати будівлю побудування. Це люди, які знаходяться по всьому світу, вони зв'язуються онлайн та планують вже зараз. Хто що буде робити? Там дуже чіткий project management на дуже високому рівні, завдяки якому життя в Непустелі стає можливим. Давайте ми ще зробимо перерву. В нас далі мають бути новини. Після цього повернемося і продовжимо розмову. На півранок на Радіо НВ. Ми повертаємося. Повертаємось до ефіру, і нагадаю, що в мене в гостях Світлана Коршунова, куратор проекту участі українських медіа митців Бірнінмен і Марія Василець, програмна менеджерка Українського культурного фонду, програма знакові події для України. І ми зараз ще продовжимо говорити про Бернінмен. Я ще хочу про організацію життя у пустель, звідки які електроенергія, вода, тобто 20 днів. Жити в пустелі, кількість учасників, взагалі людей, які там у цей час проживають, неймовірна кількість так? 80 там тисяч є... людей. 80 тисяч людей. так. Тобто, цих всіх людей потрібно нагодувати, забезпечити водопостачанням. Це все а... люди. Так. Це можливо лише, коли це все люди роблять самі. Кожен сам радикальне самозабезпечення. Ти сам за себе думаєш. Яку воду ти будеш пити? Ти береш всю воду з собою. Більш того, де ти її будеш зберігати ту воду, в якою ти помиєшся? Закопувати, мабуть, ні ні? Ні, в, ні в коєму разі не Та можна ну, чіпати. Ні, пустеля повинна залишитися краще ніж вона була до твого приїзду. Жодне не того, що закопувати води не можна туди виліти. Вилити. Більш того, коли люди всі повертаються, 80 тисяч людей. Лише вчора, 20 червня, бернінмен за пост. До них дуже багато уваги у штатах, як ми розуміємо, соціально відповідальна спільнота. І вони просять не лише не залишати сміття на пустелі, а й по ходу, поки ви їдете додому. Не в яких баках, не в яких містах. це сміття повинно були, бути утилізовано в спеціальних пунктах прийому цього сміття. А більш того, вода, вся сіра та. Чорна вода, вона так називається, повинна бути вивезена з собою. Тому люди для того, щоб якось спростити собі перебування там, тому що на себе одного це все прорахувати, привезти та поїхати, дуже складно, люди організуються в спільноти, так, так називаємо кемпи. Та планують гуртом. Як вони будуть жити, як буде постачатись вода? Тому і вони порівнюють, ну, скільки на це потрібно грошей, тому від цього виростають і кемпфі, тобто скільки ти, скільки ти потрібен е, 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 заплатити за перебування у тому чи іншому кемпі, скільки ти потрібно врахувати води, е, їди. Як захистити себе в умовах пустельної бурі, там вони також звичне явище, вночі дуже холодно, в день дуже жарко, де ти будеш спати, як захистити себе від пилу. І дуже-дуже багато. Тому це не фестиваль, це такий соціальний експеримент, це така спільнота, яка їде і своїм прикладом показує, що можливо все. В нашому можливо всі люди, які приїздять відтуди, вони змінені. <смі> змінені назавжди, тому що вони розуміють, якщо... В пустелі можна зробити таке, то ти можеш зробити в своєму постійному житті дуже багато. Дуже багато з думкою про суспільство, з думкою про загальне, і мабуть те, що ти приїжджаєш і сам маєш подбати і про те, як ти будеш виживати в цих умовах, а не приїжджаєш на все готове, коли організатори все зробили, наприклад, забезпечили там всім абсолютно. Це ну, Дуже важливо. Це дуже інша картина. Так. А тут просто так це з цим бореться наразі брюн. Бінінмен з'явилися компанії, які е, е, пропонують такі туристичні подорожі до Бернінмен. Подивитися, як там воно все проходить. І таким компаніям відбирають в них ліцензії, відбирають в них квитки, не дозволяють бути на плаї. Тому що це не про не про розваги. А коли ми готувалися до проекту, я кажу, всі розуміють, що ми їдемо не відпочивати, а в серйозний трудовий табір. Всі це розуміють, всі чекають на цю трансформацію і знаючи креативних людей, митців для них такі виклики. Це дуже велика трансформація, яка їм потрібна для натхнення для того, щоб робити творити щось велике, коли буде проходити Бірнемен з 25 серпня по 2 вересня. Я прям дуже хочу, щоб ви до нас завітали після цього і розповіли так. взагалі, як ви вижили, що ви робили, і як ви змінилися. Що ви зрозуміли? Що змінилося, так. так в кожного в нас є вже наразі. Нам допомагають спільноти бернерів, а саме люди, які були в минулому році, які будували ту саму піраміду самі учасники цього кемпу. Так, всі допомагають якимись порадами, якимись сподіваннями, але дуже багато залежить саме від тебе. Тут все просто, і в нашому випадку дуже важливо, що такі івенти підтримує українська ну, Україна на державному рівні. Це дуже сильний меседж для всієї світової спільноти. Це показує Україну як новітню. Країну, сучасну країну, в якій дуже багато талановитих людей, і що для країни це важливо підтримка цих людей. Тому як ми сміємося в власне серед митців, кажуть, що в нас права митців менш захищені ніж ЛГБТ-спільноти. Але це таке є. Але я вважаю, що завдяки діяльності Українського культурному фонду поступово це зміниться, тому що культура це є той самий маркетинг країни. як країна себе презентує у світі. Ну от власне про. Такі цілі, Марія, от в мене до вас питання. Ви, коли до вас подаються заявки на участь в якомусь проєкті, так, в фестивалі. Там, є ж певні цілі? Наприклад, тут, на цьому фестивалі, ми покажемо з цього боку Україну. На цьому фестивалі покажемо з цього боку. Так? от Мену, яка головна ціль його? Що, що донести потрібно? Що в нас талановиті айтішники, які але разом з вміють працювати з людьми, що вміють робити світло шоу? Розуміти, просто а, кожна, кожен фестиваль він в принципі відповідає якомусь сектору або ж там виставка, і відповідно, але проекти вони самі а, обирають свою ціль, і що вони хочуть показувати, що які меседжі донести. Звісно, там представлення медіа митців, які у нас є, але вони десь там в андеграунді в андеграунді. І звісно, на ну саме ціль показати. Сучасне мистецтво, діджитал мистецтво на Burning Man, що в Україні є конкурентні медіа-митці, які можуть працювати в міжнародних командах, звісно, і вони такі є. Тому е я думаю, що це ціль саме така. Угу. Щоб е було зрозуміло, там у на Burning Man є табори і Ілона Маска, і Фейсбуку, і Гуглу. Е саме Дудли, які ми знаємо, е е народились там на Burning Man. дуже багато з цієї. Е Теорії дарування прийшло до нашої світової економіки, коли ми маємо всі безкоштовні періоди використання різних прикладень, аплікейшнов та взагалі, ось ця культура вона проникає всюди. Там зароджуються тренди. Тому участь саме там це дуже показово, це дуже цікаво. В нас не так багато людей, як хто їздить туди кожного року, але вони є, і ця спільнота дуже велика. І це люди, які змінюють країну сьогодні. Вони приїжджають від звідти. З дуже великою кількістю ідей, натхнення, вміннями, з інтернаціональною культурою, і вони приїжджають з повагою до себе, розуміючи, що нам час поважати саме те, що є в нас та просто треба його розвивати. Що стосується головних меседжів, які ми для себе... Були на переговорах із інститутом української книги, із міністерством інформаційної політики із МЗС. У нас були представники Українського інститут За всіми ними ми розмовляли про те, що. Що важливо донести сьогодні про Україну, а навіть основні меседжі, наші що в нас дуже багато талановитих людей. Які б не були е, інформаційні новини про Україну, які там запускає наш сусід, вважаємо на це, е, дуже важливо донести, що в Україні дуже багато талановитих людей. І ці талановиті люди заслуговують дуже багато поваги. Е, дуже важливо донести, що Україна це країна можливостей. Саме зараз ми маємо. Дуже унікальний склад часу і можливості, і що в Україні можливо все тут і зараз. Ця концепція Україна, вона так дуже відображає, що в нас зараз приходить. І тому ми хочемо, щоб цей ми несли не лише узовні а, у світову культуру, а і тут в середині країни, щоб ми все це самі розумі, розуміли. Восени у жовтні буде фестиваль. Ви казали так ще один, який це буде в Італії. поїдуть в Італії. Флорентійські б'єнала. Буде Флорентійська бієна. Що це? Це ось така величезна виставка, яка проходить в Італії, і в ній мають можливість приймати велику участь різні країни. Це галерея або ж окремо митці. І цього року від України поїде 5 митців. А вони будуть обрані проектом, який зараз реалізує. Це Львів поїде, угу. тому побачимо результати, як це. Як це відбудеться. Але я би хотіла просто коротко додати про, до Світлани щодо взагалі культури. Ну, відомо, що культура в Україні вона ніколи ну, не була стратегічно напрямком для держави. І е, дуже радіємо, що фактично зараз ми завдяки цим інституціям починаємо штовхати культури піднімати умовно кажучи Щось про себе говорити в світі. говорити тому що так Хто ми такі ми маємо перебивати меседжі про нас певні меседжі тим що справді ми сильні і можемо реалізувати круті проекти Давайте ще поговоримо про проект, наприклад, останній, який пройшов вже якийсь фестиваль, і як ми показали, що ми привезли туди для того, щоб показати, які результати ми можемо отримати від участі у таких заходах за кордоном. Так. А я хочу на банальному прикладі розповісти про людину, яка ще у 2015 році створила неможливе. Розповім однак про приклад Мену. У нас є такий скульптор в Україні Олександр Мілов, і він тоді за свій рахунок дуже складно привез та презентував на Бернін Мен скульптуру любов. Кохання українська, лав англійською, англійсько, але називається вона в інтернеті саме Любов. І це, Ця скульптура стала однією з кращих у всьому світі. Він Того, приїхав, брав участь у Бернінмен самостійно. Так, Так, самостійно створивши команду. Йому Бернінмен допомог, допоміг угу. та дав грант на створення цієї скульптури, але там було дуже ще багато власних коштів вкладено, але ця скульптура стала однією з найкращих в тому році. Наразі, тут дуже багато людей, хто робить татуювання. Це був перший такий помітний арт український що це на набір. А це дві людини великі люди, дуже велика скульптура. Вона наразі стоїть в Одесі, тому що Мілов з Одеси. Це дві людини, які сидять спинами один до одного, а між нутрі у них стоять діти, які торкаються один до одного руками. Ці діти світяться вночі. Дуже гарна скульптура. Задайте в інтернеті, ви побачите Олександр Мілов, Любов. І і наразі Сашу о, кличуть до Сіднею, Там він нещодавно презентував свою скульптуру. Дуже багато в нього проєктів. І на презентації нашого проєкту в американському домі вони також нас підтримували, нашу ініціативу про міжкультурний діалог. Олександр Мілов презентував скульптуру Мисткиня. Яка буде надихати наших митців та створювати нові крути проекти? Вона наразі є в американському домі. А також він дуже цікаво. Ну, розповідав. Ми одразу надіслали фото Андрій надіслав ці, ці скульптури фото. Дякуємо. Так, це дуже визначено. І в... наразі ця скульптура стоїть в Одесі. Але є дуже багато країн, і, мабуть, ще в, в Венгрії. Я не пам'ятаю точно, mm -hmm. це. Надо Саші запитати. Але це був такий ну дуже серйозний акт. Це <крультурний>. дуже гарний приклад, насправді. Так. Я дякую вам за те, що ви до нас сьогодні завітали. Нагадаю, в гостях у мене були Світлана Коршунова, куратор проекту участі українських медіа митців Бернінмен і Марія Веселець, програмна менеджерка Українського культурного фонду, програма Знакові події для України а далі в нас дякую. година новин. Після okay. цього буде. Програму на перспективу Золоної довгань і в неї сьогодні в гостях буде відома лікарка дієтологиня Оксана Скиталінська. Вона розкаже про вітаміни, які потрібно вживати влітку для того, щоб почувати себе здоровим та енергійним. Мене звати Леся Антипенко. Вам гарного дня! Радіо НВ